пів кроку назад. Обережно, обережно, щоб не впасти. Але старайтеся максимально широко стояти. Півгодини до генерального прогону артистка Дніпровської опери Софія Сорока поступово втілюється у роль. Лисичка, моя порука руденька, розчісується. Запевняється, вистава – кардинально новий творчий досвід для неї. Я не думала, що в такому амплуа лисиці я буду грати. Ось, я взагалі більш ліричний персонаж, а розкрилася у образі такої хижачки, дружини хижака, лиса, яка в усьому його підтримує. Сюрпризи під час підготовки очікували не лише на артистів. Частично в новинку, тому що ми робимо з паталів в цей раз. Ми цього ніколи не робили. Це вкрай тонкий шар золота, який наносять на обличчя, аби під сяйвом софітів вистава виглядала ще яскравішою. Загалом у сучасній опері «Хитрий лис» задіяли понад сотню людей. Серед них і мецо-сопрано Тетяна Галкіна, яка у театрі проводить вже 11-й сезон. У виставі грає мавпиня. Це такий досить незвичний сам жанр, незвичне трактування, незвичний мелодізм, незвичні такі явища самого тексту, тобто це все. Це надає цій постановці аутентичності. Та я думаю, що це буде дуже цікаво сприйняти глядачем, тому що вже є досвід львівської опери. І глядач, не треба вже думати про це. І пані Валентина тут ту паличку тримає. Там троянда, там троянда. Можливі. І можливі. Автор лібрето та режисер-постановник «Хитрого лиса», художній-керівник львівської опери, народний артист України професор Василь Вовкун. На фронті об'єднався і схід, і захід, і південь, і північ, і центр. Але ми перебуваємо теж в форматі культурного фронту, так? І коли ми робимо спільні проекти, допомагаючи один одному, бо не тільки тут я присутній головний художник по світу Львівської національної опери. Тобто це додає якусь енергію один одному. Постановник пояснює, оперу створив за мотивами творів Франка про лиса Микиту. Тут і про обман, підступ та корупцію, і про родину та дружбу. Хоч казка на дорослі теми, але добре буде зрозуміла і дітям. Оркестром диригує Сергій Горкуша, автор музики, композитор Іван Небесний, який поєднав у «Хитрому лисі» класичні та етнічні українські інструменти. Колісна ліра, цимбали, трембіта занурюють глядача у виставу, даруючи особливо гострі емоції. Постановник каже, спільний проект двох театрів – це продовження шляху до побудови по-справжньому спільного культурного простору. Війна нас трошки потрусила, навіть не трошки, а трохи. Вона сильно нас потрусила. Цей процес, очевидно, не може відбутися за місяць, навіть за рік. Так? Але цей процес пішов, і це не може не радувати. Для мене місто Дніпро стало рідним. «Хитрий лис» обіцяє бути найяскравішою прем'єрою цієї осені.